Новорічний настрій для найменших мешканців Хмельниччини. Традиційно про щасливі дитячі посмішки області піклується народний депутат України Олександр Герега та представники громадської організації «За конкретні справи». Цьогоріч приділили особливу увагу меценати дітям із багатодітних сімей, які отримали можливість потрапити на справжню новорічну вечірку у столицю. Близько 10 років Олександр Володимирович є найбільшим благодійником Хмельницької області. Особливу увагу Олександр Володимирович приділяє дітям. Сьогодні за сприяння Олександра Володимировича Гереги на благодійний захід Катерини Шаховської було привезено близько 30 дітей з багатодітних сімей Чемеровецького, Ермолинецького, Донаєвецького та Городоцьких районів. Діти зможуть насолодитися святом, приймати участь у різних майстер-класах, побачити чудову виставу та отримати солодкі подарунки. Улюблені герої, розваги з аніматорами та, звісно, подарунки. Тут було все для того, аби задовільнити не лише дітей, а й дорослих. Мені сподобався джин. Все мені сподобалось. Ці заходи дуже впливають для дітей, вони в своє середовище, вони відбуваються обмін, вони бачать, як друзі граються, вони граються. Так що я думаю, що це дуже-дуже хороше мероприятие, коли вони так відпочивають. Дуже велике дякую за цю поїздку, за цю організацію, що нас пригласили сюди. Ми дуже раді, дуже щиро-щиро дякуємо. Бо діти дуже довольні, дуже подарунки багато отримали, все-все. Бажаю щастя, здоров'я і наступаючих свят, і всього найкращого. Віра у диво та казку – притаманні малечі саме у новорічні свята. Тож і представники компанії «Епіцентр Агро» подбали про солодкі презенти для найменших мешканців Подільського краю. Дякуємо Олександру Володимировичу Герезі та новоствореному холдингу «Епіцентр Агро» за приємні подарунки, приємні миті до свята Миколая. На Хмельниччині вихованці дитячих садків та шкіл вже звикли до уваги народного депутата України Олександра Гереги та команди «За конкретні справи». Адже солодкі презенти приносять ще більше новорічної радості тисячам дітей. Ми надіємося, що при такій співпраці, при такій допомозі, яка йде нашому закладу від Олександра Володимировича, у нашій країні і в нашому закладі на кінець настане добробут, злагода. І ми оптимістами будемо в тому, що і на кінець-то життя наше вийде на якісний, високий рівень. Щорічно у період новорічно-різдвяних свят солодкі презенти отримують тисячі найменших мешканців Хмельниччини. Адже команда народного депутата України добре знає, що немає нічого ціннішого за щирість дитячої посмішки.